Но чудеса могут творить не только профессиональные иллюзионисты, но и обычные люди. Им тоже под силу воплотить в жизнь сказку настоящую и дать надежду на чудо. У рамках благодійної ініціативи «Казки, що виховують» українські зірки та телеведучі озвучили дитячу класику. Це незвичайний проект. Він для маленьких пацієнтів Охмадиту, яким потрібна пересадка нирки. Вони перенесли те, що не під силу і багатьом взрослим, а допомогти їм повернутися в дитинство можуть тільки внимання і наша любов. Я чувствую, как тает белый снег. Я слышу, как растет в лесу подснежник. Я узнаю, как дорог человек. И жизнь его в ладонях чисто нежна. Це Надійка та Ізабелла. Вони кращі подружки і сусідки по палаті в Охматдиті. Тут вони буквально живуть. Та сьогодні день особливий – без крапельниць. Дівчатка разом з іншими дітками – казкові персонажі. Про них знімають кліп. Це все у рамках проєкту «Казки, що виховують». Я хочу зніматися в мультиках. Першим ділом я виздоровити мрію. А потім вже певицею стати. «Казки, що виховують» – класика для дітей – незвичайний проєкт. Він для пацієнтів відділення токсикології та інтенсивної еферентної терапії Охматдиту. Тобто для тих, кому потрібна трансплантація нирки. На сьогодні тут 25 дітей, які проходять тривале та дуже складне лікування. Впродовж 4 місяців волонтери проєкту, поза ним представники різних професій, проводили з дітьми заняття арт- і казкотерапії. Тобто читали казки та допомагали створювати маленькі художні шедеври. Можна сказати навіть, що ці діти вміють лікувати. І називають ось цю справу арт-терапією, коли з дітьми займаються творчістю, і вони починають ніби веселішати. А насправді то є дітотерапія. Бо ті дорослі, які з ними займаються арт-терапією, вони лікують насамперед себе, свою душу. Організатор акції саме з задоволенням займається з малими. У чоловіка 2 майже дорослих дітей та 2-річна донечка. Їй він часто читає казки. Каже, що знайти серед сучасної літератури по-справжньому добрі, натхненні та повчальні твори не так вже й легко. От і вирішив обрати 10 казок народів світу. Потім їх переклали та озвучили українською мовою. Ті сказки, які вчать, що таке добро і зло, що таке милосердя, як допомагати друг другу. От іменно на юну, маленьку, не сформувавшуся душу дитини, сказки – це іменно найважливіше произведення, я вважаю, і як отець, і як дитячий врач, яке формує в подальшому личність. Казки начитували професійні актори та ведучі. Ганна Гомонай неодноразово приходила до діток у лікарню. Для мене взагалі дуже важливо, що ми особисто можемо ці казки до дітей донести. Це справді чудово відібрані казки, в них є зміст, вони такі дуже тонкі, в кожній з них є якась своя думка, своя ідея. Першу частину збірки «Казкова класика для дітей. Казки, що виховують» разом із CD-диском вирішили видати саме до Дня Незалежності України. Книги подарують шкільним бібліотекам, дитячим будинкам, центрам розвитку дітей та юнацтва. А 29 серпня в Українському домі у Києві відбудеться святковий концерт-презентація, де головними героями стануть діти-пацієнти Охматдиту. Ці діти дуже благодарні. Вони благодарні за кожну каплю уваги, яку ти їм даріш. Вони 100-кратно віддають тобі взамін. Якщо за добру справу взятися гуртом, то ці діти матимуть шанс на одужання. І, можливо, здійсниться заповітна мрія кожного з них. Супермен. Людей спасати, що класно. Для того. Пересадку. І багато бути. Виздоровіть, і коли виростеть, будь умним. Учасники проєкту переконалися, для справжньої казки насправді потрібно зовсім небагато. Лише трішечки уваги та доброти. І дарувати цю казку дітям не так вже і складно.